Усім привіт! В Україну прийшла справжня зима і принесла з собою не тільки мінус на термометрах, але й високий атмосферний тиск, який тримається вже 3 дні. А зараз до детального прогнозу для Дніпра та регіонів. У Дніпрі вночі та вдень очікуємо хмарну погоду. Зранку термометри покажуть мінус 3. Максимальна температура вдень сягне позначки плюс 2, а ввечері опуститься до 0. Вітер легкий до 2 метрів на секунду. Для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. У Марганці та Нікополі теж буде хмарно та морозно. Денна температура плюс 3 градуси, нічна – мінус 5. Пориви вітру сягнуть 4 метрів на секунду. У Кривому Розі та Жовтих Водах зранку синоптики прогнозують туман та видимість менше кілометра. Вдень термометри покажуть плюс 4, вночі – мінус 3 градуси. Вітер – до 2 метрів на секунду. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді вдень буде хмарно. Температура коливатиметься від плюс 2 до плюс 4. Стовпчики термометрів вночі покажуть мінус 5 градусів. Таким був прогноз на перший день листопада. Проте не поспішайте засмучуватися. Наступного тижня синоптики обіцяють потепління до плюс 20 градусів. З вами була Анастасія Парнет. Зустрінемося завтра у студії прогнозу 9 каналу.